Засновник сайту WikiLeaks Джуліан Ассанж шукає політичного притулку в Еквадорі. Намагаючись уникнути екстрадиції до Швеції, де його звинувачують у сексуальних злочинах, Ассанж ще у вівторок сховався у посольстві Еквадору в Лондоні. Вважається, що Швеція може згодом видати його Сполученим Штатам, де на нього, ймовірно, чекає суд за оприлюднення на WikiLeaks документів таємного дипломатичного листування американців. Тему продовжить Олексій Кузьменко. У вівторок минулого тижня Джуліан Ассанж увійшов до посольства Еквадору у Лондоні. Більше вже не виходив. Чому прийшов саме сюди, розповів вже по телефону австралійському радіо. Еквадор ще у 2010-му пропонував мені статус резидента. Ця країна тривалий час зі співчуттям ставиться до мене, тож я сподіваюся, що вони підтримують моє подання. Справу вже порекоментував президент Еквадору Рафаель Корреа. Ми не будемо поспішати з прийняттям рішення, бо це дуже чутлива тема. Між тим, на весь час розгляду справи пан Ассанж буде перебувати в посольстві Еквадору під захистом уряду Еквадору. За рішенням британського суду Ассанжа мали незабаром видати Швеції, де його обвинувачують у зґвалтуванні двох жінок у 2010 році. Сам засновник WikiLeaks стверджує, що переслідування є політично мотивованими, постраждалі брешуть, а метою скандалу є видача його Сполученим Штатам. Прихильники Ассанжа, які палко підтримували його під час судових засідань та збирали гроші на адвокатів, тепер облаштували табір під посольством Еквадору. Останній крок Ассанжа заскочив їх зненацька. Ми дізналися, що Джуліан шукає притулку в Еквадорі, що він перебуває у будівлі посольства і прийшли підтримати його. Його вороги – дуже впливові люди, і ми схвалюємо його рішення. Британська поліція каже, що Ассанж порушив умови застави. Якщо його прохання про притулок буде відхилено, йому загрожує арешт, а люди, які надали гроші для застави, втратять їх. В разі ж, якщо засновник WikiLeaks таки отримує притулок в Еквадорі, відносини між Великобританією та цією країною, ймовірно, серйозно постраждають. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».